Вітаю! Сьогодні 19 серпня, Трускавець, Україна, і знову в мене спроба подивитися, чи не з'явилися в лісі гриби. Цього разу обрала вже інший ліс. Вночі пройшов дуже сильний дощ, тому земля мокра. Звісно, що за один день гриби не виростуть, але хоча б подивитися ситуацію, тому що дні 3 тому був дощ. В принципі, були прохолодні дні. Холодні доволі ночі в порівнянні з температурою в день, а гриби зазвичай люблять ці перепади температури. Зараз хочу вам показати, яку неймовірно красиву колоду з трутовиками я тут знайшла. Що цікаво, в минулому році я на ній збирала дуже великий урожай траметиса різнобарвного, а в цьому році виріс зовсім інший гриб. А взагалі, що цікаво, я ніколи не знаходила траметис різнобарвний декілька років на одному і тому самому місці. А ви знаходили? Ось це повалене дерево з неймовірною красою. Я зараз так і не скажу, який саме це з трутовичків. Тому що, звісно, що я розбираюся не в усіх грибах, але мені дуже цікаво тепер його ідентифікувати. Такий лабіринтоподібний гіменофор. І неймовірно гарні відтінки коричневих кольорів. Тут вам навіть передає більше в бордовий, але насправді коричневих відтінків грибок. Ось в цьому місці я знаходила багато веселки, тому завітала сюди. Бо, в принципі, такий час, коли вона могла б з'явитися. Але, на жаль, веселки я не знайшла ані в цьому лісі, ані декілька днів в іншому лісі, де також її доволі багато. Проте зараз покажу вам, який грибок я тут знайшла. Ось, я думаю, ви вже бачите, дубовик зернистоногий. І хоча його вже поїли, проте видно, що це молодий грибочок. Я не впевнена, що я знайду ще гриби, тому лишаю його в лісі. І тут поруч я знайшла ще два, але вже доволі старих. Це радує, що якісь гриби я знайшла. Якщо в ваших лісах зростають дуби, то велика вірогідність, що в серпні-вересні ви зможете знайти такий гриб, як печіночниця звичайна, який зростає на мертвій або ушкодженій дубовій деревині. А також це може бути каштан, але не кінський каштан, який зростає у нас, а саме каштан справжній, плоди якого збирають і використовують в їжу. Мені сьогодні, як бачите, пощастило, і на дубових коренях я знайшла невеличке плодове тіло печіночниці. Цей гриб має дуже специфічні плодові тіла, тому його дуже-дуже складно сплутати з якимись іншими грибами. Можна побачити ці краплинки вологі, які він виділяє, і дійсно дуже схоже на кров. Збирають молоді плодові тіла, і якщо ви жодного разу не збирали печіночницю і очікуєте від неї грибного класичного смаку, то ви розчаруєтеся, тому що дуже специфічний смак, абсолютно не грибний. Гриб трохи кислуватий, і чим більше плодове тіло, тим може бути більш кислішим. Це за рахунок того, що містить вітамін С, а також лимонну кислоту. А взагалі це не характерно, щоб плодові тіла грибні містили вітамін С. Дуже мало грибів його містять. От печіночниця вважається лідером по вмісту вітаміну С. Взагалі абсолютно їстівний гриб, його можна їсти навіть сирим. Я інколи до салатів овочевих його додаю.
Найчастіше його просто обсмажують як стейки в паніровці або в борошні, або з любими улюбленими соусами. Смачно виходить в кисло-солодкому соусі його протушкувати. І давайте ж я його зріжу. На гриби я сьогодні абсолютно не розраховувала, тому знайшла паперовий пакет, але ніж я зазвичай завжди з собою беру, про всяк випадок. Гриб м'який, на відміну від багатьох трутовиків, і дуже легко ріжеться. Одразу починає волога виділятися. Можна побачити порову поверхню, доволі світлу, кремову. Нам пощастило, гриб зараз в ідеальному стані, коли його навіть сирим можна їсти. Навіть ним ще не встигли поласувати лісові мешканці, ну, хіба що тут біля основи. А взагалі в цей час вже мало б бути багато печіночниці, але отаке літо спекотне, тому і грибів, відповідно, у нашому регіоні майже немає. Я перевірила дуже багато дерев, на яких печіночниця зростає, але пощастило тільки ось на цьому сьогодні дубі. Ну, давайте рушаємо далі, подивимося, що ще цікавенького з вами знайдемо. Як сховалася сироїжка. Сироїжка біла. Але вже абсолютно не кондиція. Зазвичай вони зростають великими родинами, але поки що я поруч нічого не бачу. Невже трутовик сірчано-жовтий? Давайте подивимося. Так, молодесеньке плодове тіло трутовика сірчано-жовтого. Ну, не знаю, тут жменя грибів, хай собі росте. Я перебралася в інший ліс, щоб позбирати ожини, тому що тут її більше. Бо основною ціллю було саме зібрати ягоди ожини, ну і вже перевірити, яка справа з грибами. Ожини, як бачите, я назбирала, майже повне відерце. Також трохи м'яти, ось такої прекрасної, свіжої. Ну і наша печіночниця з вами. А тепер давайте за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Печіночниця в мене добу полежала в холодильнику. Така щільненька. Зараз я її обережно обмию. Мені не потрібно, щоб вона набирала в себе багато вологи. Гриб невеличкий, тому я вирішила, особливо ніяк його готувати не буду, а поквашу. У мене лишився розсіл від квашених домашніх огірків. І я наріжу зараз шматочками грибочок і просто в ту банку покладу, поставлю назад до холодильника. І я гадаю, десь за тиждень мій гриб закваситься. Якщо ви не вживаєте сирі гриби, то, звісно, спочатку проваріть. Оці місця, де тут трохи його під'їли, я обріжу. Так, і давайте подивимося, як виглядає печіночниця після того, як полежала в холодильнику. Прекрасно, на мою думку, вона виглядає. І тепер не дуже товсто і не дуже тоненько нарізаю ось такими шматочками до сантиметра. У мене тут навіть ще декілька огірків плаває. І тепер просто туди складаю. Чесно кажучи, це експеримент. Але я гадаю, що він буде вдалим, тому що гриби я вже заквашувала різні із капустою, і просто так трутовик сірчано-жовтий, наприклад. Квашені гриби мені подобаються за смаком. І, по-друге, так вони краще і засвоюються. І тепер в такому вигляді ставлю їх до холодильника. Ну так, виглядає, може, не дуже естетично, проте це буде неймовірно смачно. Рецепти з ожини показувати не буду, тому що я їх показувала в відео «Великий ожиновий випуск». Я буду готувати
чай з м'ятою та ожиною заморожувати, а також ожиновий соус до сиру. Він нам дуже сподобався. Рекомендую спробувати приготувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.